Да, довольно. А потому что было спокойно на избирательных участках, потому что был большой выбор политических сил, потому что была свобода выбора, потому что было спокойно на улицах, видно было, что смотрели за общественным порядком. Сами результаты, я думаю, что они распределились так, как и следовало ожидать, учитывая специфику нашего региона. Абсолютно недовольны. Почему? Абсолютно. Потому что организовано было так, как еще настолько плохо, что я за последние, там, пожалуй, 10-15 лет я не помню такого. А что не устроено? Во-первых, дело в том, что депутаты одни и те же лица. Всех остальных доступ был закрыт. Конечно, нет. Почему? Ну, вот посмотрите. Многие не пошли, вот как я. Я всегда был настолько дисциплинированный в этом деле. А сейчас уже, ну вот, не пошел, потому что, во-первых, не с кого выбрать. А во-вторых, я из себя не буду потом корить, что мы избрали человека. И потом к нему претензии. А я не буду никому претензии, потому что я его не избирал. Ну, у нас проходили мирно, спокойно, тихо. Поэтому я ничего из такого не могу сказать. Может, я в такой момент попала. Как раз спокойный. Мне лично очень обидно за то, что вот нету такого порядка и не могут вот четко дать какой-то ответ. Где-то там что-то теряется, где-то не могут посчитать даже маленькие какие-то регионы, районы, области. Ну, это неправильно, я считаю. То есть предыдущие выборы, мне кажется, намного быстрее проходили, безболезненнее. Самое главное, это, что зараз спокойно вони проходили, що у нас не було ніяких негативних впливів, не було зривів, демонстрацій. Замало було людей. Не трошки, а взагалі їх не було. Ну, нічого не помічала такого. Ну, як пройшли, так пройшли. Нормально. Чесно кажучи, не дуже. Тому що, ну, як не було порядку, так і не буде. Тобто це нічого не змінить. Чула, що вибори ще не здійснились до кінця, там будуть перевибори? Я навіть не слідкую, я не знаю навіть хто, куди пройшов, якось без різниці. Я не голосував навіть. Понімається, це тотальне недовір'я к органам власті заставляє сумніватися в кожному, хто зараз вступає на цю стезю. Тому що всі пройшедші роки не підтвердили правильність ні одного избирателя. Поэтому недоверие, оно продиктовано очень тяжелой практикой прошедших лет. Пока что не удовлетворен. Почему? Слабой активности. Очень пассивная социальная позиция граждан, которую, к сожалению, мало кто идет голосовать. Наверняка это все хорошо, это волеизлияние нашего народа, нашего города, нашей замечательной Одессы. Труханов все-таки делает для города очень много. И мы очень рады, что он опять у нас мэр города. Довольно, в принципе. В принципе, за год, который вот прошел, да, видно, что в городе хотя бы что-то стало делаться, хотя бы что-то. Все-таки мы имеем такую возможность на сегодняшний день выбирать. А что мы выбрали, уже посмотрим дальше, потому как получится в Одессе. Мы голосовали, и победил наш кандидат. Труханов Геннадий Леонидович. По-моему, все нормально. Идет естественный демократический процесс. Время покажет, кто прав, кто виноват, кто лидеры, кто аутсайдеры. Время все расставит на свои места. В общем-то, мне совершенно не, будем говорить, меня не устраивает, с одной стороны, что определенные политические партии, не буду называть какие, в общем-то, из пепла возродились. В целом так, я скільки набрав перший, перший на голову, я задоволена. Я цю людину знаю, я вважаю, що краще його ніхто не зробить в місті, я поки задоволена. Частково. Сразу не вийшло, що прийшли ті, хто сразу. Виборами завжди незадоволені люди.
кожен щось бажає, інше, що хоче, але в цілому непогано. Результатами по Рівненській області, по Рівне, я задоволений. Гарно йшли люди, гарно все, тільки бюлетені треба писати так, щоб трошки і старші люди могли прочитати. Я задоволена, тому що я, наприклад, дуже проти Хомка. Що за бардак такий, що він виходить першим? Задоволена через те, що люди зробили свій вибір. Я навіть не знаю, який там вийшовся результат. Я собі голосувала за того, що кого я знаю. Кожна людина вибирала. Ну, я ще таких повних результатів виборів в місті не знаю до кінця, бо ще ж їх офіційно не об'явили, а взагалі по державі не задоволена. Ні, не задоволений, тому що більше половини населення не проголосувала. І я надіюсь, чесно кажучи, що коли буде другий тур, виберуть нормального мера. Ні. А чому? Тому що я думала, що це буде набагато краще і набагато, ну як сказати, конкретно, а не так, що буде другий тур. І він взагалі не зовсім не треба вже. Якщо вибрали, то вже вибрали. Ні. Я з іншого міста, з міста Запоріжжя. Запоріжжя задоволен. Ні. А чому? Тому що цих мордатих я не хочу бачити. Знаєте, як-то не особо. Ну, мы не так следили за этим. Да и вообще, это так напрягает обстановка, которая сейчас в стране. Как-то не айс. Ну, честно говоря, нашей политической системой я недовольна, поэтому я даже не хочу в это вникать, чтобы не расстраиваться. Восьмого жовтня 1944 року територія України була остаточно звільнена від німецько-фашистських загарбників. Цього дня у Дніпропетровську біля пам'ятника слави зібрались ветерани, керівники області та міста, а також представники громадськості. Вони поклали квіти пам'яті та шани всім тим, хто не повернувся з поля бою. Зазвичай першими вшановували пам'ять загиблих представники місцевої влади. Цьогоріч такою честі удостоїлись безпосередні учасники тих подій. Період війни я був рядовий. Солдат гвардії рядової. От. Освобождав юг України, от. Одесу, Ясно-Кишинєвська операція була наша. Ну і зрозуміло, що ці роки, цей період був для нас дуже важливим, тому що ми були, як би сказати, ми вели війну. Не німці вже командували, а ми як хотіли, так їх і били. І в цьому було приємно вже. Всі так прагнули скоріше звільнити рідну землю, згадує Яків Григорович, що кожна затримка під час наступу наших військ була як ножем по серцю. На жаль, сам гвардії рядовий був поранений, тож зустрічати перемогу довелося у госпіталі. Сьогодні всі вони, згадуючи події тих часів, не стримують сліз. Плаче колишній партизан Юрій Фінк. Його батько, військовий, загинув на початку війни, мати під час чергового бомбардування. Восьмирічного хлопчика забрали до себе партизани. Я приобретал оружие у немцев и в разведку ходил, знал, докладывал командиру о том, что такие-то такие немцы есть, вооружение и так далее. Самое страшное это было, когда немцы, ну, как он сказал, били. Ну, не сдавались. Виходили з положення при виконанні бойового задання. Забезпечення зброєю партизанського загону, як і збір розвідданих, стало звичайною справою для восьмирічного хлопчика. За всі заслуги перед батьківщиною численна кількість орденів та медалей. Свою першу нагороду ветеран цінить чи не найбільше. Медаль за відвагу Юрій Фінк отримав, коли йому було 9 років. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, об'єктив, 27 канал. У Гончарівському на останньому етапі підготовки підрозділи, що невдовзі мають вже вдруге відправлятися на схід. Там вони замінять своїх побратимів. Зараз у бійців стрільби та бойове злагодження.
Як ви можете бачити, бойове злагодження проходить досить вдало. Працює станковий кулемет. Справа від мене можете побачити БТР, який наводиться на визначені йому цілі. Зліва працюють снайпери, іноді можна почути їхні постріли, а десь за лісопосадкою працюють танки. Найперше, чого вчать на полігоні у лісах Чернігівщини, це наданню першої домедичної допомоги. Тренер Артем Коваль каже, 66% поранених гине через втрату крові і вчить солдатів зупиняти кров будь-чим, навіть якщо то будуть шнурки чи звичайний скотч. Життєво важливо, це повинен знати кожен, починаючи з звичайного бійця, закінчуючи командирами. Це дуже важливі знання для кожного бійця, для кожного командира, який повинен знати, як правильно, як коли надавати, чим надавати допомогу, першу медичну допомогу. Ще одним важливим аспектом виживання у бойових умовах є уважність. Тренер з мінування Олександр Буренок розповідає, як виявляти пастки і заміновані ділянки. Каже, на фронті нічого чужого у жодному разі не можна брати, адже річ може бути замінована. Смотри під ноги, тому що розтяжки або ставлять на рівні груді, тому смотриш під ноги, а ти не бачиш. Тепер, коли військові на сході мають свої постійні позиції, їх захищає станковий кулемет. Для контролю над сектором бойових дій він незамінний. На даний момент проводимо бойове слаживання личного состава для підготовки на вторую ротацію в зону АТО. На даний момент проходить обучення личного состава по стрільбі із ДШК Дігтярєва Шпаєна, крупнокаліберний пулемет. От, ребята працюють слажено, готові їхати второй раз. Одним із найпримітніших на полігоні цього дня був БТР, який вів вогонь по визначених для нього цілях і прикривав дії піхоти. Вже за кілька тижнів ці військові будуть готові повторно відправлятися в зону АТО. І тим самим дадуть можливість іншим військовим повернутися додому. Серед тих, хто цього разу поїде на схід, призовників немає. В Чернівецькій області Служба безпеки України відкрила діяльність підпільного цеху з обробки бурштину, який знаходиться у підвалі одного із будинків міста. Куди збиралися збувати бурштин, як вдалося викрити зловмисників та що їм загрожує – про це далі. Незаконною підпільною обробкою бурштину займалася подружня пара, яка проживає у Чернівцях. Зловмисники облаштували цех у підвалі власного будинку, закупивши відповідне обладнання та залучивши трьох фахівців. 28 жовтня співробітники управління Служби безпеки України в Чернівецькій області спільно із прокуратурою та міліцією затримали зловмисників на гарячому, просто в тому цеху під час здійснення незаконної діяльності. Під час обшуку було вилучено близько 110 кілограмів необробленого бурштину, а також понад 3 кілограми вже готової продукції і, звичайно, обладнання і устаткування для незаконної діяльності. Орієнтовна вартість вилученого під час санкціонованого обшуку квартири подружжя складає більше 500 тисяч гривень. Вилучено також 5 спеціальних шліфувальних та оброблювальних верстатів вартістю 350 тисяч гривень. Незаконно видобуту сировину пара купляла у мешканців Рівненської та Житомирської областей. Вже готову продукцію планувала збувати у країнах Європейського Союзу. По даній справі ведуться невідкладні слідчі дії. Діяльності. Розпочати кримінальне провадження за частиною 1 статті 204 «Незаконне виробництво, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів», а також статті 198 «Придбання, отримання, зберігання або збут майна, отриманого незаконним шляхом Кримінального кодексу України». Петро Гайдашчук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Багата історія, цікаві особистості, старовинні періодичні видання розповідають про діяльність Західноукраїнської Народної Республіки з експозиції Державного архіву Тернопільської області. Листопадовий зрив, саме таку назву дали організатори виставці, приуроченій до 97-ї річниці ЗУНР. Складається вона з трьох розділів, кожен з яких висвітлює різні сторони Західноукраїнської Народної Республіки. В першому розділі виставки представлені документи, в основному друковані видання, які розповідають саме про період 1918-1919 років. Хочу звернути, перш за все, увагу на такий газету «Український голос», де 4 грудня 1918 року було опубліковано
звернення секретаріату Західноукраїнської Народної Республіки до львів'ян і всіх громадян західних областей України із повідомленням про те, що створена Західноукраїнська Народна Республіка, населення краю закликалося до дотримання спокою і самовідданої праці на розбудову нової створеної держави. У другому розділі виставки представлені документи, які розповідають про наших земляків, які на той час працювали в уряді ЗУНР. Тут можна побачити імена Сидора Голубовича, керівника уряду у Станіславі, Леона Патрушевича, керівника канцелярії ЗУНРу, та багато інших видатних постатей. Третій розділ більш святковий та урочистий. Тут представлені документи, у яких повідомляється про те, як святкували 1 листопада у різних повітах республіки. Показаний перелік пісень, які виконували у цей день, та перелік пам'ятників, встановлених загиблим бійцям. Окрім працівників архіву, до виставки долучилися і мешканці міста. Хочу сказати, що цього року наша виставка прикрашена світлинами наших земляків, українських січових стрільців та вояків Української Галицької армії, які добровільно жертвують наші земляки для того, щоб і покоління молоді, і пізніше вони увійшли в історію, і можна було відтворити ці історичні події. Тому що документів, які безпосередньо розповідають про події ЗУНРу, в Державному архіві області немає багато, хоча уряд ЗУНРу тут перебував з 21 листопада до кінця грудня 1918 року. В обласному архіві виставка триватиме місяць, тому кожен поціновувач історії зможе насолодитись нею до кінця листопада. У районі залізничного вокзалу ось у цьому сміттєвому баку Павло Ліфіров знайшов немовля. Дитина була загорнута в ковдру і лежала у сумці. Чоловік одразу приніс її у міліцію. Ходив по мусоркам, ну я бомж, лазив, ну, бутылки там, метал собирав, все. А я відкриваю, обнаружив сумку большую, думав там, що хороше. Відкриваю, а там ребенок. А він плакав, але як послухає? Кричав, да. Рятувальник дівчинки розповів, що постійної роботи немає, виживає за рахунок збору металобрухту на смітниках. Чоловік позбувся житла і роботи, він у прямому сенсі слова опинився на вулиці. Більше 5 років блукає по притулкам для знедолених, ночує на вокзалах. Але ці труднощі не зробили його черствим та байдужим до чужої біди. Він був в красному халаті завернутий, а потім в крестовому синьому одеялі. В женському халаті, так? Да? Ну, да. Дівчинка була одразу доставлена до лікарні. За словами медиків, її життю нічого не загрожує. Вес ребенка 2,670, рост ребенка 47 сантиметрів. Ребенок був осмотрен. Состояние ребенка относительно удовлетворительное. Девочка активная, кожные покровы розовые. Ребенок був доставлен с неперевязанной пуповинкой. Пуповинный остаток клемирован, рефлексы вызываются. Был выставлен диагноз «доношенная девочка», срок гестации 37-38 недель. Ребенок помещен в детское отделение, в палату интенсивной терапии. Признаков обморожений, признаков переохлаждения у ребенка нет. Сейчас ребенок обследуется. Вскармливается ребенок искусственно молочной смесью Нутрилон. Ребенок будет находиться в родильном доме в течение 4-5 суток. В дальнейшем будет отправлен в детскую больницу. Ну, а там искать родителей будут. Міліція розшукує горе матір новонародженою, який загрожує покарання за жорстоке поводження з дитиною обмеженням волі на строк до 3 років або позбавленням волі на той самий строк. Чоловік же отримав грошове винагородження та допомогу. Начальник головного управління в Донецькій області генерал-майор В'ячеслав Абруськін передав денежне вознаграждення мужчині за спасіння життя дівчинки. Сотрудники Слов'янського городського відділу, в свою чергу, допомогли мужчині, приобрели йому теплі речі, продукти питання і другие необходимые предметы. Также решается вопрос о предоставлении ему, возможно, предоставлении комнаты в общежитии и восстановлении документов. Наразі чоловіка влаштували в притулок для знедолених міста Слов'янська.
Проти свавілля влади – одноденне голодування. Таку акцію на підтримку політв'язнів підхопили українці у різних куточках держави. Інформацію про свій намір поширювали у соцмережах, тому ідея швидко набула масового характеру. Радіоведуча Мар'яна Заклінська зізнається, на один день відмовитися від їжі їй зовсім не складно. Адже категорично не згодна з ситуацією, коли за власну позицію людей позбавляють свободи. Власне, чому вони є ув'язнені і чому досі існує такий термін в світі, як політичні в'язні, для мене це дико. Політичний в'язень, хто він такий? Це людина, яка просто має свою думку, свою має принципову позицію. Чому мене за мою позицію повинні саджати до в'язниці? Це абсолютно радянські кагебістські методи. Я солідарна з тими людьми, які перебувають в ув'язненні, перебувають ув'язнені з своїх особистих міркувань. Це їхня позиція. За позицію в тюрми не саджають. Нині українські політв'язні діляться на дві категорії. Ті, які сидять у в'язниці за кордоном, передусім у Росії, а також особи, котрі за власні погляди поплатилися свободою у рідній державі. Хто ці люди? Хто ці політв'язні в Україні? Ці особи – це зазвичай бійці добровольчих батальйонів, таких як Айдар, Торнадо, Правий сектор. Серед найвідоміших політв'язнів – Савченко і Сенцов. Утім, засуджених українців значно більше наголошують активісти. І про це потрібно широко інформувати громадськість. Ці імена мають бути озвучені цих людей, які перебувають в ув'язненні. Справи їхні, якщо вони сфальсифіковані, це має бути доведено, що це фальсифікація. Якщо є дійсно якісь порушення, бо таке теж буває, що люди з політичних мотивів роблять певні порушення, їх кваліфікують надто жорстко. І людям за дрібні порушення дають максимальні терміни або кваліфікуються як надто складні злочини. Тобто все ж таки ми маємо добиватися, щоб такі правопорушення, якщо вони мають місце все-таки, розглядалися як відповідно до законодавства. Активісти кажуть, попри нав'язування думки, буцімто одноденні голодування не мають ніякого значення, схожі ініціативи все ж дуже корисні. Адже привертають увагу до політв'язнів, які, можливо, відбувають термін за сфальсифіковану справу. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Маленький Тимур народився вчасно. За декілька годин після появи на світ хлопчика відлучили від мами, адже медики констатували жовтяницю. Дитині перелили кров і згодом виписали додому, розповідає мама хлопчика Марія Лисиця. І нічого не свідчило про нещастя, яке насувається. Ми навіть їздили місяць на обстеження в нашу Клевенську лікарню. Ми поважились, помірялись, його подивився педіатр, здали з пальця кров, аналізи, в принципі, були нормальні, все було в нормі. Його дивилися, сказали, що все добре, поводив він себе зовсім добре, так по ньому нічого видно не було. Набрав за місяць кіло 100. Минулої суботи жінка помітила у дитини гематому на піднебінні, у носі помітила кров, а за деякий час дитина почала плакати. Батьки викликали швидку допомогу, маленького доправили до районної лікарні, а вже звідти – до обласної. Я все надіялася, що його витащать. Потім я приходжу, мені сказали, що він зовсім впав в кому, в глибоку, і що в нього кров вили в голову. Ми оце зробили МРТ, сказали, що з лівої частини, а тепер повністю мозок йому завело, повністю вже обширений крововим. Гарантії лікарі не дають, однак продовжують надавати невідкладну допомогу маленькому Тимуру. Говорять, дитячий організм продовжує боротись. Дитина зараз знаходиться теж в вкрай важкому стані, дивлячись на те, що ми 4 дні вже боремося за її життя, покращення поки немає. У дитини має місце внутрічерепний крововилив з явищами стовбурової недостатності. У дитини відсутнє спонтанне дихання, тобто самостійне дихання. Дитина знаходиться на апаратному диханні, підтримується серцева діяльність аденоміметичними засобами. Родина, у якій, окрім Тимура, ще двоє діток, вже вичерпала свої заощадження, тому просить усіх небайдужих людей допомогти їх маленькому синочку одужати. Скільки необхідно коштів, самі не знають, адже у будь-який момент, в залежності від стану хлопчика, можливо, доведеться купувати ще й більше медпрепаратів. Допомогти дитині ж може кожен. Реквізити рахунку та телефон мами Тимура ви зараз бачите на своїх екранах. Катерина Мункач, Артем Логовський. Новини Рівного.
«Життя та смерть. Війна та мир» поєднались у мистецькому проєкті «Військово-польовий арт». 26 майстрів народно-ужиткового мистецтва з 11 областей України вдихнули нове життя у предмети, які мають суто військове походження – амуніція, обладнання, засоби, привезені з зони АТО. Автор та куратор проєкту Павло Ротар знає про війну не з чуток. Майже з перших днів АТО він пішов добровольцем до батальйону «Золоті ворота». Коли я вже був в АТО, вже коли більше побачив всі ці військові амуніції, обладнання, в мене виникло таке стійке бажання зробити мистецький проєкт, який би я назвав «Військово-польовий арт», проявити іншу сторону, яка є на війні, показати, як сила життя пробивається крізь жахи війни. Всі артефакти пройшли горнило війни, були зібрані і привезені до Києва Павлом під час ротації. А вже зі столиці майбутні експонати направлялись індивідуально кожному майстрові. У мене достатньо знайомств багато, тому що я організовував різні проекти, фестивалі, і я знав майстрів. Деяких майстрів я, звичайно, не знав, а через інтернет вже почав шукати якісь відповідні техніки. Мені цікаво було залучити якомога більше людей і з різними техніками виконання. От у мене, наприклад, є фіш-аплікація, це із кісточок риб. У мене ткацтво представлено, у мене представлена вишивка, фіш-аплікація, аплікація соломкою. Розпис Чернігів, Петриківка, Самчиків, різьба Буковина, Чернігів, Івано-Франківська область, Косів, вишивка Полтава. У мирному житті Павло був тісно пов'язаний із мистецтвом та просвітництвом. Він є віце-президентом асоціації «Україна-Франція», тож і надалі планує розвивати цей проєкт і поповнювати його новими екземплярами. Поки ж він розповідає відвідувачам виставки про кожну річ зі стендів та про війну, яка у житті зовсім не така, як на екранах телевізора. Виставка, звісно, впечатляє, тому що якби, ми не знаємо, що там твориться. Ну, в АТО, как бы по телевизору, ну, как рассказывают не на самом деле, как там все происходит. А благодаря этому человеку, который привез все из зоны АТО, мы хоть чуть-чуть увидели, как на самом деле там все происходит. Очень впечатлило. Я не ожидала, что оно будет так украшено. Я думала, что они будут в таком виде, в котором они были в первоначальном виде. То есть оно очень красиво, оно очень украшает. То есть, неожиданно. Выставка «Військово-польовий арт» триватиме до 30 жовтня. Побачити її можна на 4-му поверсі Музею історії міста Київ. Для представителей нескольких поколений любимыми героями мультиков были «Волк и Заяц», «Крокодил Гена и Чебурашка», «Карлсон и Винни-Пух». Сегодня выбор у зрителей всех возрастов не ограничен. «Томми Лав» нам нравится. Потом обычно детские такие советские мультики. Вот, он очень недавно только буквально воспринимали. Так вот смотрели, он ничего не понимал. Ты им показываешь, им не интересно. Им интересно экран потыкать вот так вот, больше как бы пощупать что-то вот так. А вот мультик вот «Томми Лав», вот, как бы считается, наверное, все-таки не советский, современный. Вот, он как бы более, как сказать... Вот на общение располагает. У меня внучка есть маленькая, я вместе с ней смотрю наши украинские мультики, советские мультики, российские новые мультики есть, очень красивые. Смешарики, очень популярны для нее. Маша и Медведь, прекрасные мультики. Хорошие советские, но есть и современные мультфильмы, очень хорошие, обучающие, положительные, без громких звуков и раздражающих эффектов. Да? Да. Как выяснилось, маленькие одесситы предпочитают современные мультики. Смотрела, когда брату было 2 года, но теперь уже нет. А почему? Ну, как-то неинтересные аниме стали, что ли, да. Поэтому не очень. Больше современные, да? Да, да. То, что сейчас уже рисуют, и интересно их смотреть. Вообще, Спанч Боб, там интересные персонажи, и... И они смешные, можно чуть-чуть даже посмеяться. Смотрю с братом фиксиков, Барбоскиных, там еще
Что тебе в них нравится? Потому что они дружат между собой. Фиксики еще. Смотришь фиксики? Да, и фиксики. А еще какие? Тоже не знаю. А вот взрослые уверены, воспитывать своих детей предпочтительно на культовых мультфильмах. Все-таки старые советские мультики намного лучше. Чем? Ну, в плане воспитания, в плане морали, да, это... Сейчас какая-то безвкусица так снимает. Чисто пошли по американскому принципу. Чем страшнее, тем лучше. Для детей, я считаю, что это... противопоказано вообще смотреть такие мультики. Раньше были хорошие мультфильмы. Да? Так чем? Ну, добрые, поучительные, познавательные, не агрессивные. Никто там друг друга не обижал. Мне нравятся наши советские, на которых мы выросли. Это как бы они добрые, они поучительные. И вообще, я думаю, что буду вот этим придерживаться. Но это как бы право будет выбор за ним все равно. Эй, стой! А извиняться кто будет? Извините, пожалуйста. А некоторые отмечают, и в наши дни есть достойная мультипликация. В любом случае, все время идет вперед, жизнь идет вперед. В любом случае, нужно что-то новое создавать. Но не забывать о старом.